Не процентниця, а співмешканка. 35-річний житель Балтщини розправився зі своєю бабусею голими руками. Чоловік на підпитку накинувся на неї у пориві гніву, коли прикована до ліжка 86-річна жінка попросила принести води. Про смерть старенької повідомила місцева фельдшерка. Слідчі провели огляд місця події та допитали сина та онука потерпілої, які жили з нею разом. На тілі покійної виявили синці. На думку експерта, вони є результатом побиття, а померла пенсіонерка від больового шоку. Спочатку чоловіки наполягали на тому, що бабуся зазнала травм через падіння з ліжка. Втім, пізніше зізналися, що нетверезий онук побив її через те, що господиня лаяла їх за пияцтво. Тобі приходиться покійно. 35-річний фігурант отримав підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинення йому загрожує до 10 років позбавлення волі.